звання чемпіона світу між В'ячеславом Сенченко та боксером з Японії Мотоки Сасакі. Це перший захист для українця по поясу чемпіона світу за версією WBA, який він здобув у поєдинку проти іншого українця Юрія Нужненка. Ми цей бій всі пам'ятаємо. Ну і тепер перший захист. Величезна японська делегація прибула сюди до Донецьку. Тут це супротивник Мотоки Сасакі прибув навіть зі своїми рідними, з мамою, з сестрою, з дівчиною. Величезна кількість тут японців. Усі вони вірять у перемогу свого співвітчизника і сюди прибули один з найкращих японських каналів також буде вести пряму трансляцію цього поєдинку. Не дивлячись на різницю у часі, за тиждень прибув Мотоки Сасакі сюди, у Донецьк, тож в нього був час адаптуватись до зміни часового поясу. За словами Юрія Рубана, президента Union Boxing Promotions, на початку хотів іншого супротивника підібрати Сенченку, а саме відомого британця Рікі Хеттона. І вже на 98% було підписано, все було готово до підписання контракту, але потім отримав травму Рікі Хеттон. Здоров'я, він просто не зміг поєдинку. Ну і ті, хто останній бачив Рікі Хеттона, то він зараз важить там не менше 90 кілограмів. Зовсім не слідкує за своєю вагою британець, і більше він зараз займається своєю промоутерською діяльністю. Потім також пропонували рідного брата Меттью для Сенченка, але цей боксер аж 33-ю сходинку займає у рейтингі, тож він не цікавий. Ось зараз на ваших екранах Мотоки Сасакі, якому 33 роки, 169 сантиметрів зріст у нього, за моєю інформацією 170 сантиметрів, 30 перемоги, 20 перемог дострокових, лише 7 поразок і одна нічия. Загальна кількість 40 поєдинків, набагато більше, ніж у Сенченка. Але Мотоки Сасакі усі свої поєдинки провів у себе на батьківщині, у Японії. Це перший виїзд за межі батьківщини. Подивимось, як він зможе справити. А ось зараз на ваших екранах наш чемпіон В'ячеслав Сенченко. 32 роки, 178 сантиметрів зріст. Для цієї вагової категорії доволі високий. Українець 29, перемог 20, достроково жодної поразки українця. Будемо сподіватися, що сьогодні добуде В'ячеслав свою ювілейну перемогу. Присягу. Поєдинку.
Дамы и господа, а сейчас центральный бой вечера. Поединок за титул чемпиона мира по версии WBA. Весовая категория 66,7 килограмма. Формула боя 12 раундов по 3 минуты. Мотоки Сасаки, Япония, Вячеслав Сенченко, Украина, Union Boxing Promotion. Прежде чем пригласить к рингу боксеров, позвольте представить вам супервайзера этого поединка. Президент Всемирной боксерской ассоциации в Европе Хуан Луис Торальба, Испания. Ассистент супервайзера, координатор Всемирной боксерской ассоциации в Европе Бартоломе Торальба, Испания. Этот бой обслуживают судьи, рефери Стэнли Кристодолу, Южная Африка. Боковые судьи Игнасио Роблес, Панама. Стивен Вейсвилд, США. Роберт Хойл, США. Два американца, один панамец. Красный угол ринга. Приглашается боксер из Японии. Дамы и господа, встречайте. Претендент на титул чемпиона мира WBA Мотоки Сасаки. Вашим з'являється японець, як і світ. 41-й поєдинок сьогодні проведе 33-річний Мотоки. Цікаво спостерігати українські прапори на фоні японських. Справжню екзотику привезли сьогодні у Донецьк. Господа, приветствуйте чемпиона мира WBA Вячеслав Сенченко! Так, ну а тепер вихід чемпіона, нашого чемпіона, який буде проводити 30-й бій на професіональному ринзі. Як
завжди В'ячеслав виходить під композицією Віктора Цоя. Чиді стяги борняком тісніться і то настала пора і тут уж ніхто не кричить. Лиш потом хто-то довго не зможе забити. Судим в качестве рефери более 150 титульных поединков. Жизненный девиз «Не важен сам проигрыш, а важно, как ты играл». Мечта обслужить более 200 мировых титулов как рефери. Стэнли Кристоновл. В красном углу ринга представитель Японии Мотоки Сасаки. Ему 33 года, чемпион среди стран Тихоокеанского бассейна. Родился и живет в Токио. На профессиональном ринге провел 40 боев, выиграл 21. 20 из них завершил нокаутом, одна ничья. Коронный удар правый прямой. Мечтает стать чемпионом мира. Мотоки Сасаки. В синем углу ринга представитель компании Union Boxing Promotion Вячеслав Сенченко. Ему 32 года. Мастер спорта международного класса, чемпион мира WBA, родился в Кременчуге, живет и тренируется в Донецке. На профессиональном ринге провел 29 боев, выиграл все, причем 20 нокаутов. Вячеслав Сенченко! А сейчас гимны стран-участниц поединка. Гимн Японии.
гимн Украины. Сподівався В'ячеслав, що вдасться йому потрапити на американський ринг. Зараз треба перемагати Сасакі. Окей? Good. Окей? Занадто там розстаралися японці, змастили якусь... Right, you both are the rules. I want a good clean fight. Shake hands. Good luck to you both. Чао!
декілька разів по кара за такі стрибки. Думаємо, стрибки. Захист не найкращий з чином побудови. Точно такий уже запровадив. Бачимо, що спільно людина не боїться. Не буде, будуть проходити удар.
Лёд! Жива, мы держимся. Начинай с поворота. Пусть и правый смещается на левую ногу. Кипюшку. Стой. Go back. Стати японця трішки примітивним боксером. Ця манера ведення бою, ця стійка. Stay in the corner. Wait there, stay there. They will try to come out.
Бокс! Продовжується бій між В'ячеславом Сенченко та японцем Мотоки Сасакі. Повністю контролює суперечку українець. Занадто низько щось таке вигадав, не зрозумів. Вже не виходить. Щось не почав демонструвати у Еще
Počuje, hej, ne? Box! Сподіваємося, що воно не завадить продовжувати.
Бачите такі прийоми, крупні прийоми, готові усі японці. Do me a favor, explain to him what I've just said, okay? Let it kill us with head. Садись, пусть. Води. Води, води, води. Не надо, это херня, слава. Так. Полотенце. А, нет, стоп, стоп, ты не шевели, родной. Ты пятый мой. Плюсик куда ходит. Yes. Вот это мне ничего страшного так. I said it six times. Паш, смотри, смотри, большой ты. Передний удержишь, удержишь. Не кладу все туда, еще раз. Смотри. リラックス言って。8回目。8回目。
вся. Начинает с прихопа. Беспочный момент. Відкрита мішень ніби постійки перед В'ячеславом, аж 8-й раунд. Так, щоб потужно вирішити. Так, можливо, за цього панчі за бокс. Досить мало. Штами, повна перевага. Кожен раунді. Це не так і серйозно. Ahead, eh? Hey! Watch your head. Watch your head.
Thank you.
так він може контролювати бій. Очі кров заливає на обличчя, запливає йому очі, йому дуже важко бачити, спостерігати за правою, контролювати правою. Закінчується 10-й раунд. Віка у повітря від японця і все. Быстро лицо промакивай. Да быстрее же. Все, все, ушел. Все. Да нет, не надо. Сеня, будет, пошел, отбегай. Назад. Один из сторон, гарантов. Убой сделал, молодцы. Seconds up. Треба було попрацювати як слід. Здається, йому вдалося виконати клас. Зараз не кликають болівальники, постійно скандують прізвище українця. Ця підтримка дуже потрібна зараз. Тривалі атаки. Посягав беззупинно. Ми бачили, які проблеми були у Вячеслава. Такі атаки, як зараз, дальньої. Один-два удари. Проблем Вячеслава немає. Все вкопили. Шаг назад і все. Стрілявся вправо. Один за іншим все так походить. Паніка, яка робиться у 10-му раунді. Треба робити серйозні висновки, говорить українця. Є таке поняття, як клінч. Можна, є захист, можна клінчувати. Ще 3 хвилини закінчили, залишилося у В'ячеслава. Він закінчив. Лицо витираємо, быстренько, быстренько. Да просто, вот, стоп. Пиздец, блядь. Все, убирай руки, убирай руки. Еще один. Води. Нет. Еще один. Время закипит. Зацепил, убирал. Вы меня прямо сейчас не шутите. Не, у кого?
Брат, да ты вообще крутой. Считай по секунду. Молодец. Ты герой вообще просто. Умница, сел. Раунд, что, три минуты. Бегать, джебом удержи. Все, не рискуй, не сбежайся. Удержи джебом. Сейчас подожди. Какой раунд? Зараз тут японцы все на ногах. Дуже они так налаштовывают. Да. Last round. Second, last round. Okay? Let's go. Седьмой сильный. Переспел.
Попереднього чемпіона Росії саме версію, якого переміг Вячеслава Манівчана, який розсічення постійно виконується Юрія. Як важко йому було бачити. На це дива. Для торжественного награждения победителя в ринг приглашаются супервайзер этого боя Хуан Луис Таральба, ассистент супервайзера Барталона Таральба, донецкий городской голова Александр Алексеевич Лукьянченко, руководство Union Boxing Promotion, почетный президент Геннадий Узбек, президент Юрий Рубов, генеральный менеджер Дмитрий Елисеев. Можна було зупиняти і раніше, це було б технічне рішення, і підрахували б пункти раніше. Took two points. Так як не було. It wasn't intentional. You know what, that's the start of fighting. You saw that? Тут зупиняти не можна. Не можна, це була технічна справа. Готуватись до наступних поєдинків. Головне, що титул залишається Україні. Чекаємо на офіційного результату. Цікаво, з яким там ракурсом українець захоплює ще й два пункти. Десятый раунд. Один раунд. Все судьи выставили оценку 119-107. В этом бою одержал победу Вячеслав
ще раз вітаю всіх за Україну цим драматичним поєдинком. Справжні герої Вячеслав Сєнченко пройшов складний шлях до перемоги. Ще ми вітаємо. Ну, а з вами був Вячеслав Панашов.